Хочу зараз звернутися до всіх українців, які слухають зараз Верховну Раду, і прошу те, що ви почуєте, передайте от всім своїм знайомим, друзям, в родині, де зможете. Ну, перш за все, я думаю, що сьогодні люди стикаються з проблемами щодня, які пов'язані з ковідом, з бідністю, з тарифами, з війною, але зібралися зараз в локдаун на засідання Верховної Ради не для того, щоб вирішити хоч одне людське питання. Вже другий тиждень збираються в Верховній Раді всупереч епідемії, пандемії, локдауну, тільки для того, щоб завершити процес розпродажу сільськогосподарської землі. Вже другий тиждень будуть розглядати нищівні для України зміни до Земельного кодексу. Запам'ятайте, голосують 5 пунктів. Перше, усувають державу повністю від контролю за використанням сільськогосподарської землі. Такого в світі немає більше ніде. Можна все, що завгодно буде землею робити, і нічого нікому за це не буде. Це після того, як прийняли закон про розпродаж землі, тепер говорять, робіть з цією землею все, що захочете. Друге, в Земельному кодексі зараз існує заборона на продаж землі іноземцям, скасовують. Зараз в Земельному кодексі існує заборона на зняття верхнього шару родючих земель 1 метр. Вони це скасовують. І по всьому кодексу взагалі прибирають родючі землі України, прибирають слово «Україна». Тому що їм треба просто зробити Земельний кодекс для, по суті, колонізації України. Но це ще не все. Зараз по всій країні іде програма рейдерства, яку по думці людей очолює як керівник аграрного комітету Верховної Ради. Я можу сказати вам, що ми останні тижні з цими людьми, які позбавлені права свої паї обробляти, бути фермерами, створювати кооперативи, тому що до них заслали тітушок, чорних реєстраторів, і їх землі забирають сьогодні беззаконно. Судді це освячують, силові структури покривають, людей б'ють, ламають їм ноги, руки, але все це нікого не цікавить. І тому ми вимагаємо негайного розслідування в Верховній Раді по рейдерству земель, негайного припинення взагалі всього, що пов'язано сьогодні з знищенням української сільськогосподарської землі і її розпродажем. Вимагаємо референдуму, який треба провести за народною ініціативою, і до того зняти всі закони про розпродаж землі з розгляду. Не робіть історичні помилки.